Ніякої служби важливої. Ми маємо відповідати Сергію. Він має бути на волі. Ніяких квіт, цього домашніх речі, він собі спеціально об'єднання. Він має бути на волі. Він не випустив. До нього напали, на нього вчинили замовний напад. Він відповідав, врятував своє життя і своє життя своїх дітей. Я вважаю, що він абсолютно не винний в даній ситуації, і цей кейс, він показує те, що ми маємо, всі маємо право на самозахист. Ми так активні, звичайні людина. Це ж може бути статусний статіст, це може умовні рейдери напасти на когось, і люди відійдуться. До когось може перебіжники втрати зайти, і люди відійдуться. Це абсолютно нормально. Я особисто вважаю, що ми маємо відстояти Сергія, інакше ми будемо контролювати всіх нас молодих. Всім дякую. А після того, в тому ж самому допуску, тому йому повідомили про умисне вбивство, вони в дебок стають повністю. Тому що кожен третій курсник, кожен юридичний знає, що якщо навіть, якщо слідчий визнає, що був сам факт оборони від нападу, то може бути стаття 118 перевищення меж необхідної оборони. Але не може бути 115 умисної вбивства. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, з чим пов'язана така кваліфікація умисного вбивства? Виключно з політичним замовленням. В чому воно полягає? Не знаю. Це треба питати у тих, хто вдавав вказівки слідчим СБУ. Але, вибачте, дії СБУ не відповідає жодному пункту кримінального кодексу. Чому наразі правоохоронці зацікавлені у переслідуванні активістів, у переслідуванні? Ви знаєте, це просто знакова справа. Тому що відкриті будь-який допис Шарія, Портнова, чи щось, Стерненко став для них таким джупелом, якого треба посадити. Все. Це єдина підстава, яка дозволяє неправомірну кваліфікацію 115-му вмисне вбивства, яка дозволяє неправомірно взагалі обрання за йому цілодобового домашнього режиму, чи щось сьогодні просидити і так далі.